В Україні із січня цього року набув чинності закон про запобігання та протидію домашньому насильству. Відтепер відповідальні за кривду не лише чоловіки та дружини, а й інші родичі, а також люди, які проживають спільно, йдеться у законі. Відповідно до нього, із хати повинен йти не скривджений, а нападник. Повноцінно закон запрацює через 6 місяців. Оксана Євпак далі. Від чоловіка в обласному центрі соціально-психологічної допомоги переховується жінка, яка не називає свого імені. Тут вона разом із донечкою. Розповідає, що чоловік бив так, що були переломи, принижував, забирав гроші. Заявляти у поліцію жінка боялася. Я не могла себе захистити, він мені погрожував постійно. В нього мати багата, вона його могла якби від міліції відкупити. Я опинилася в такій ситуації, що він почав вже регулярно мене збивати. Я на роботу ходила вже синцями. Ну, потім він зрозумів, що по лиці не вигідно бити, він вже мене бив по тілу, там, щоб не було видно цих синців. Звернутися у центр соціально-психологічної допомоги порадили друзі. Це місце стало рятівним, каже жінка. Мені багато тут допомогли психологічно, також допомогли роботу знайти. Перебувати у центрі можуть не лише жінки, а й чоловіки, які опинилися у складних життєвих обставинах. Ще одна наша співрозмовниця розлучилася із чоловіком, який знущався і бив її 8 років тому. Переїхала у батьківську хату, але колишній подався за нею. Життя не склалося, але випроводити його з дому не змогла. Коли вагітніла, ховалася по монастирях. Казав, іди повійся і втупися, іди на трасу гроші заробляй. Ой, що хоч було. Я приїхала з монастиря, вона сказала, він мене знасилував. Жінка каже, певності, що чоловік буде покараний, не було, тому й не зверталася у поліцію. Заявляти про насильство потрібно обов'язково, запевняє юрист Віктор Вальчук. В Україні із січня цього року набув чинності закон про запобігання та протидію домашньому насильству. Зокрема, розширено коло осіб, до яких застосовуються спеціальні заходи у разі вчинення домашнього насильства. Це не лише чоловік і дружина, а й колишнє подружжя, особи, які не перебувають у шлюбі, але пов'язані спільним побутом. Також тепер поліція може не лише затримати кривдника на 3 години, а й винести йому тимчасовий заборонний припис терміном до 10 діб. Оцим тимчасовим заборонним приписом зобов'язується, без позбавлення, знову ж повторююсь, право власності, але вчинив насильство, будь добрий, залиш місце спільного проживання. Також жертва може звернутися до суду, аби він виніс рішення про обмежувальний припис стосовно кривдника. Відповідно до нового закону, суд може призначити додаткову низку обмежень. Не наближатися до місця спільного проживання, не заходити в місця, де перебуває жертва та особи, які можуть страждати, є свідками насильства, а це є діти, тобто в дитячі садочки, в школи, на роботу до жертви. Тобто це вже за рішенням суду може бути виноситися. Щодо обмежувальних приписів, до суду можна звертатися уже, а от повноцінно закон запрацює з середини року, каже юрист Віктор Вальчук. Цей термін дається на те, аби різноманітні інституції привели свої нормативно-правові акти у відповідність до закону про запобігання та протидію домашньому насильству. Знайти тимчасовий прихисток жертви можуть в обласному центрі соціально-психологічної допомоги. Проживання у ньому безплатне. Директор центру Наталія Мишко каже, що тут надають юридичну і психологічну допомогу. Не можуть бути в нас поселені особи, які знаходяться в стані алкогольного сп'яніння та наркотичної залежності. Потрібно лише бажання самої особи і обов'язково, що ми вимагаємо, це медичний огляд. Особи, які опинилися у складних життєвих обставинах, можуть звернутися до обласного центру соціально-психологічної допомоги за номером телефону 050 67 099 54.